ось просто тут, отак от він стоїть і дивиться прямо поперед себе туди на дорогу. Він буде захвачувати і червону лінію, буде захвачувати парковки, саму дорогу. Дуже така буде обширна картинка, де можна буде відслідкувати будь-які події, які там будуть відбуватися в цей час, в цьому місці. Роман Горинін у минулому інженер, а нині водій цього зеленого тролейбуса. Усього півроку навчання та місяць за кермом – такий досвід у чоловіка. Але за цей короткий термін він відчув справжній тягар відповідальності за життя людей. Уже остаточно виникла ця ідея, коли я почав стажування, коли почав бачити, що відбувається на дорогах, які порушення. Тролейбус їде з пасажирами, в салоні люди стоять, дехто тримається за поручні, дехто не тримається, хтось підріже. Водій застосує екстрене гальмування. І хто потім винний? Винний водій, хоча водій насправді він же ж намагався уникнути ДТП. А той, хто його підрізав, наприклад, він навіть знати про це не буде. А якщо у нас буде, наприклад, якісь відеозаписи, може людина якось побачить себе там в інтернеті і може і стане хоча б соромно. Свій проект під назвою «Зрячий тролейбус» Роман Горинін зареєстрував у програмі громадських ініціатив «Бюджет участі». У 2018 році на громадські проекти виділять 16 мільйонів гривень із бюджету міста. До розгляду приймаються ідеї у 12 сферах, серед яких є і безпека та громадський порядок. У цій категорії чоловік пропонує оснастити усі тролейбуси міста відеореєстраторами. Ціна питання – 950 тисяч гривень. За них мають закупити камери, сервери та інші обладнання. У нас є водії, які самостійно ставлять реєстратори на тролейбуси для себе. От. А мені б хотілося, щоб це було централізовано, щоб це було в комунальній власності, у власності нашої міської громади. От, щоб і поліція наша, яка розслідує певні там злочини, і якщо їй потрібно буде якісь записи, могла цим користуватися. Ну, тобто якось покращувати рівень безпеки в нашому місті. Нині автор ще допрацьовує свій проект, адже у цій справі Роман – новачок. Тому за короткий термін, зізнається, охопити об'єм роботи досить важко. Мене запрошували айтішники там місцеві, от ми з ними обговорювали. Оце якраз ці питання такі, як їх підключати до нових тролейбусів, як до старих, от як їх потім цю інформацію обробляти, як скидати. Оце все зараз якраз на етапі вивчення і вирішення. Після розгляду виконавчі органи міської ради мають або відмовити, або дати згоду на голосування. Якщо рішення буде позитивним, подальшу долю зрячих тролейбусів вирішуватимуть жителі міста голосуванням онлайн або у пунктах супроводу бюджету участі. Понятно, що ми плануємо проект уже більш глобальний, тобто це повинні бути і тролейбуси, і трамваї. Плюс к этим камерам должны быть установлены диспетчеризация при помощи GPS-навигации, плюс при этом должны быть оборудованы весь подвижной состав интернетом, и остановки планируем оборудовать информационными табло. У міському транспорті Дніпра 200 тролейбусів. Відповідно, водії щодня виїздять на маршрути, аби перевезти містян та гостей у різні куточки нашого мегаполісу. І стикаються із труднощами на дорозі. Кермувальники зазвичай не воліють говорити про проблеми та незручності під час експлуатації рогатих. Але, на щастя, є й такі робітники, що прагнуть змін на краще у своїй роботі і покращень в інфраструктурі міста. А ось чи підтримають на практиці ці прагнення у міській раді – побачимо. Евеліна Михайленко, Олександр Височин, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.